Друзі, зазвичай ми дізнаємось із інстасторіс, з нашої рубрики «Інстарепост» про відпочинок зірок. А зараз у нас унікальна можливість поспілкуватися із співачкою Андріаною, яка зараз відпочиває на Занзібарі і чує нас по скайп-зв'язку. Доброго ранку! Доброго ранку! Привіт. Не знаю, у вас ранок чи вечір. У нас ранок, але ми живемо трішечки швидше, ніж ви. На всього на одну годинку. Ага. Клас, розкажіть з приводу локдауну, як взагалі вдалося перетнути кордон, які були вимоги до вас як до туристів? Ну, взагалі, до нас як до туристів не було жодних умов. Нам не треба було здавати ніякі тести, тобто не було ніякого такого посиленого контролю. І коли взагалі ми планували цей відпочинок, ми досить переживали, куди їхати, ми довго обирали. Тому що були ризики того, що ми організуємо собі поїздку, відпочинок, а все може зірватися через те, що нас можуть закрити, і ми не зможемо за межі України виїхати. Це була така дуже глобальна довга підготовка, і все ж таки обрали Занзібар, оскільки сюди не треба ніяких тестів, ніяких обмежень. І, в принципі, тут дуже класно, дуже комфортно в теперішній час, оскільки температура плюс 30, легенький вітерок, вологість така комфортна, комфортніша, ніж в інших країнах. І реально ми дуже задоволені, що цього року приїхали саме сюди. У нас така якась добра традиція кожного січня втікати кудись на місяць в літо. Минулого року це була Шрі-Ланка, Мальдіви, 2 роки тому Балі, а цього року ми познайомились із Занзібаром. Андріана, ви знаєте, у студії вже стало трішки спекотно від ваших плюс 30. В Україні сьогодні непоганий мінус і ожеледиться. І дощ. А я бачу, знаєте, видно, у вас позаду така гарна погода, таке сонечко, клас. Знаєте, коли я думаю про те, що я повернусь в Україну і там буде мінус, кількість там за прогнозами, здається, мінус 7 чи мінус 10, мені вже починає робитись некомфортно. Я взагалі дуже теплолюбива людина, і в мене хороший настрій залежить від погоди. Коли бракує сонця, коли немає тепла, я стою якась депресивна, агресивна. У мене немає натхнення щось робити, творити, взагалі жити якось і реалізовувати себе. Тому мені обов'язково потрібна ця підзарядка взимку, літнім сонцем. І насправді це так круто, коли ти маєш можливість поїхати і відключитися від цього холоду, забути на якийсь час про нього і кайфанути наповне. Андріаночко, я так розумію, ви не перший раз їздите відпочивати взимку. А розкажіть, чи потім, наскільки складно повертатися до робочого ритму, до цього режиму? Складно. Ну, трішечки, звичайно, що є адаптація, недовга, але є, тому що ми за цей час встигаємо скучити за роботою, і ми вже з такою посиленою енергією беремося за нею. Звичайно, там десь плюс-мінус 3-4-5 днів ми просто не виходимо з дому, тому що хочеться все ж таки, що не хочеться мерзнути, посидіти вдома, адаптуватися до домашньої обстановки. Ось, а вже потім беремося з повними силами, складаємо собі якийсь план справ і починаємо активно працювати. От так. Андріан, а скажіть, будь ласка, якщо це не секрет, наскільки зараз дорого в нинішні часи, в кризу, в пандемію полетіти на Занзібар? Ну так, можете точно цифру не називати, просто межі. Звичайно, що в кожного свої межі, кожен має свою якусь планку відпочинку. Можна обирати там дуже крутезний 5-зірковий готель, а можна обрати більш економніший варіант. Але я вам скажу чесно, що ціни Занзібару не зовсім відповідають рівню. Курорт почав розвиватися активно десь приблизно 3-4 роки тому. І реально вони таке враження, що вони трішечки завишують ціни наприклад, на житло, там на їжу. Це країна третього світу, і вони завжди жили в бідності. І таке враження, що вони зараз дорвалися до заробітку, і вони трішечки реально завишують, тому що я маю можливість порівняти з іншими курортами, з іншими країнами, де ми були. І тут, ну, я вам скажу так, віла за добу $150 – це трішечки, ну, як на мене, не зовсім адекватний варіант. До прикладу, за ті ж самі гроші, за набагато крутіші умови можна заплатити на Балі $50 за добу. Ну, знаєте, тут якби все відносно. Кожного своя планка на відпочинку і
говорити про якусь конкретну суму зараз трішечки воно, ну, не знаю, чи зовсім, чи це правильно, чи ні. Кожен з своїх можливостей, кожен відштовхується від своїх можливостей. Можна, я думаю, знайти більш такі економніші варіанти, а можна відпочивати так наповну. Ну, мене просто ви замотивували після робочих тижнів полетіти на Занзібар. Я, знаєте, ще хотів що запитати. Якщо зараз, наприклад, поїхати до Буковелю, це буде дорожче, чим полетіти на Занзібар, чи дешевше? Ну, на Буковелі зараз, наприклад, можна відпочивати там тисяч за 40, за 50, але, ну, таке собі. За скільки днів? Ну, можливо, 5. 5 днів за 40 тисяч? Так. Ні, я думаю, що все-таки Занзібар, мабуть, дешевше. Хоча, якщо враховуючи переліт, знаєте, чому ви приїхали на місяць? Через те, що переліт не надто дешевий. І сюди вигідно їхати на більший час. Тобто, по суті, ми один раз заплатили за переліт і вже тут просто живемо. Так, ніби жили вдома, просто ми вдома жили б в холоді, а тут в теплі. І через це набагато якби приємніше. Ну, я не знаю, чесно кажучи, це треба, просто в мене чоловік займається організацією відпочинку і з фінансовим питанням. І це треба було б, в принципі, правильніше йому задати запитання, чи це плюс-мінус одне і те ж, чи все ж таки є різниця. Я зрозумів. Я дуже вдячний вам, тому що моя дружина мені теж каже, ти займаєшся відпочинком, от ти і дізнавайся. Оце я й дізнався. Ну так, дякую. Він завжди займається підготовкою, підшуковує готелі, варіанти різні, а потім мені показує, де я на огляд, на затвердження. Клас. Подобається чи не подобається, їдемо чи не їдемо, чи шукаємо щось інше. Я, скажімо так, ставлю останню фінальну крапку в рішенні, бо він знає, що в мене є певні якісь свої побажання, якісь умови, які мені подобаються. Знаєте, я візуал, і мені потрібна гарна картинка. Ну, от, хочеться все ж таки, щоб обстановка, в якій ти будеш жити там певний час, щоб вона таки подобалася, щоб ти кайфувала від того, що ти бачиш. Тому для мене це важливо. Для когось це не в пріоритеті, там, не знаю, інші люди ставлять акцент більш на екскурсії, щось поїхати, побачити. А ми досить спокійно відпочиваємо, особливо дуже багато нікуди не їздимо, але в тому є свій теж кайф. А розкажіть на завершення, от які ваші творчі плани після прильоту в Україну? Після прильоту в Україну творчі плани. Знаєте, в зв'язку з тим, що все ж таки артисти досі залишаються на обмеженнях, плани вони такі не настільки активні, якби не настільки масштабні, якби хотілося. Мрію і чекаю вже нарешті цього моменту, коли ми будемо всі в однакових умовах, коли артистам дозволять працювати, реалізовувати себе, тому що насправді для мене цей рік був дуже важкий морально. Там було кілька робіт, і це, ну, в порівнянні з попереднім роком я відчуваю себе дуже обмеженою і дуже нещасливою через це. Сподіваюся, що все ж таки цього року щось зміниться і переглянуть умови для роботи артистів. Тому що, ну, чому можна, наприклад, відкривати ялинку в центрі міста, туди може прийти багато тисяч людей, і це нормально. А якщо б це був концерт, то це ненормально. Тобто, як на мене, це зовсім несправедливо по відношенню до нас. Звичайно, що хочеться, щоб відновилася гастрольна діяльність і з повною силою взятися за свою улюблену роботу. В першу чергу хочеться записати нові пісні, оскільки зараз немає концертів, і ти не бачиш особливого змісту вкладати в це ресурс, оскільки це також бюджет, це гроші, це зйомки кліпу, це невеликі вкладення. І розумієш, що зрештою ти за цей рік не отримав приходу якогось заробітку з концертної діяльності, і ти не маєш, по суті, що вкладати. Звичайно, що треба працювати, не зупинятись, тому що для артиста кожна зупинка – це крок назад. І я думаю, що по приїзді додому я нарешті візьмуся за запис нової пісні, яка зараз в роботі є. І давно не балувала своїх шанувальників, своїх людей, які мене люблять, які чекають на мої нові пісні, на мої творіння. І ми все ж таки закінчимо і подаруємо її моїм коханим, моїм дорогим шанувальникам. І головне, по прильоту до України ми чекаємо вас у нашій студії вже вживу, щоб поспілкуватися з вами. Дякуємо вам за таку круту розмову. Гарного вам відпочинку. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку була співачка Андріана. Привіт із Занзібару! Клас! Так, в студії стало трішки спекотніше. Дякуємо вам! We'll be right back.
засумували за цікавими новинами або за цікавими, непристойно цікавими інтернет-трендами. Підписуйтесь на нашу сторінку у Facebook, не пропустіть. А від мене ще одна маленька умова. Поставте дзвіночок, аби він нагадував, що на нашому YouTube-каналі вже з'явилися круті, нові і цікаві для кожного з вас новини. І обов'язково вже треба їх переглянути.